Катерина Маргарян. Маленькою дівчинкою вона вступила до музичної школи на клас скрипки. Однак це не було межею її мрій. Вона завжди марила співом. Дівчинка брала участь у різних концертах та конкурсах. В лет, наверное, 8-9 выступила на каком-то конкурсе в Доме культуры. Меня увидели на то время начальник Дома офицеров Горбатей Михаил Романович, его жена Татьяна. И пригласили меня к ним в «Краину мрій». Я начинала петь там. Ну, понятно, это были какие-то концерты в Доме офицеров, там, для солдат, для военных, да. Вот. Потом я начала ездить на какие-то фестивали, там, «Сергеевские зори», «Голос Армении». Папа поддерживал всегда меня, возил, мы там планировали костюмы, все такое интересное. Наша героиня закінчила Білгород-Дністровське педагогічне училище і поїхала підкорювати столицю України. Там вона вступила до Київського національного університету імені Бориса Грінченка за напрямом естрадно-джазовий вокал. Звідси і пішло прагнення до проєкту «Голос країни», де Катерина взяла участь. Проєкт «Голос країни» – це, я не устану повторювати, це класний опит, тому що ведуться зйомки с 7 утра до 5 утра на сцену, вот тот эфир, который вы видели. Я выходила в 2 часа ночи на съемку, какой уже, да, у тебя может быть голос, и какая ты вообще уже по своему состоянию. Это работа с самыми лучшими музыкантами, я бы даже сказала, не Киева, а Украины. Там такой сборняк, ну, очень классно. Это работа с продюсерами, это работа с музыкальными продюсерами, это работа с тренерами, поработать с Джамалой, поработать, кто может мечтать об этом, поработать с такими людьми, да. Ну, моя мечта сбылась, я за опытом. Як каже Катерина, проєкт – це досить хороший старт у майбутнє, а особливо для людини, яка прагне своє життя пов'язати з великою сценою. Вона мріє про сольну кар'єру. Стартувати як сольний артист – це дуже, я вважаю, серйозно. І насправді зараз просто така бібліотека артистів, що виділятися дуже трудно. Тому для того, щоб стартувати, потрібно бути не схожим на інших. Це дуже складно. Якщо мені не вдасться все-таки з цим сольним проєктом, краще не стартувати взагалі. За кілька днів Катерина разом із своїм батьком виїжджають до Польщі. Дівчину запросили взяти участь у міжнародному фестивалі «Калейдоскоп талантів». Я, як все-таки дебютний тренер у мене Джамала, вирішила петь її пісню «1944». Це буде одна з пісень, які будуть конкурсні. Друга пісня – це буде теж мировий хіт Бейонсе, але я вирішила все-таки стартувати з піснею Джамала. Тобто перша буде іменно пісня моєго дебютного тренера. Окрім любові до пісні, Катерина обожнює швидкість та драйв, а тому бере участь у гонках разом з батьком у ролі штурмана. Анатолій Маргарян – це приклад батька, який поруч із своєю донькою у різні моменти її життя. Завжди підтримує, як вірна та надійна опора. Навіть зараз до Польщі вони теж їдуть разом. Мабуть, накоплення якогось опиту определеного і для молодіжі, не тільки для нас, а й для моєго дитина. Для всех это какой-то пример, наверное, да? Что не надо бояться, вот. Нужно все-таки стараться и пробивать стены. Нельзя сидеть дома, читать газеты, понятно, интернет смотреть – это хорошо, но надо ехать, надо встречаться, надо общаться, надо побеждать, надо убеждать. Ось так. Родина Маргарянів збирається на нові змагання. Наразі їм доведеться пройти ще один важливий етап у їх житті. У них в крові по-справжньому тече жага до перемог. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.